Ворог завжди б'є у найслабші місця. Ніде, правда, діти, із безпекою у людних місцях в нас ще не дуже. Охорона малопрофесійна, пожежні виходи закриті або захаращені, плани евакуації ніхто ніколи не вивчає. Ми й досі не віримо в можливість теракту і поводимося безпечно. А дарма, коли люди готові до позаштатних ситуацій, вони знають, як діяти. Ті, хто не знає, піддаються паніці. Ми запитали у наших глядачів, а як на них впливають повідомлення про мінування. І ось, що почули у відповіді. Дуже багато ложних замінувань. Я вважаю, це робиться, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб посіяти паніку у людей. Ну, я взагалі на сьогоднішній час відношусь до цього нормально. Мені от кажеться, що це, ну, цьому потрібно навчати людей більше і глибше, тому що тим більше в стані паніки, в стані страху, це все усилюється. Як і кожна людина, страшно. Страшно. Навіть подумати. Це смерть, це розруха. Ви знаєте, ставлюся спокійно, тому що не виправдовуються ці повідомлення і завжди ніяких змін не відбувається. Дезінформація і вся вот эта ерунда, которая происходит, это люди тратят деньги, кто-то теряет деньги, а кто-то просто шутит, либо делает это специально. Висновки варто робити до того, як грім гряне. Нагадую, ціна безпечності надто висока. Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.